Адже студентство – це є рушійна сила революції. Тому в мене зараз, можна сказати, ностальгія. Це було дійсно неперевершені відчуття, неперевершена єдність людей у прагненні до єдиної мети. Ви всі чудові! Ми всі розуміємо, що асоціація з Європейським Союзом – це не є мана небесна. Дуже багато ще чого треба зробити. І ще я хочу сказати особисто за себе. Я сюди вийшов не добиватись чогось для себе. Я вийшов сюди заради сина. Я хочу, щоб коли він виросте, він жив в розвиненій, в демократичній, правовій, процвітаючій державі. Але все це можливо буде тільки в тому випадку, якщо ми будемо серед європейської спільноти, разом з нашими європейськими братами та сестрами. Ви згодні? Адже Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Передаю слово своїм колегам Сергію та Юлії. Ще раз дякую всім і слава Україні! Можна? Thank you.
Друзі, а давайте позитивніше! Хто стрибає за ЄС? Хто стрибає за ЄС? Хто стрибає за ЄС?
питання. Дякуємо! Дякуємо, що ви є. Друзі, зараз ліворуч від нас на екрані, ви бачите, це пряма трансляція з Майдану Львова. Давайте разом привітаємо нас, рідними. Львів і Київ разом! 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 А тепер пострибаємо, все! Come on!